Вокальний майстер-клас. От що робити, якщо звучить тривога, а ти вже закинув овочі в бульйон? Як приготувати страви, коли весь час вмикають тривогу суперники? Дурачки. Сволочі! Віддихаємо. Яка команда придумає? Рівно в 7 хвилин. Блискавичну техніку приготування шедеврів. Він тупо на мільйон доларів виглядав, ти десерти тобі говорю. Яка? Доведе Ектора до тривоги. Друзі, я геть не розумію вашу страву. Ну і що? На Мастершеф. У суботу о 19:00.